На передовій бойовики не припинили обстріли навіть у свято. Сьогодні відкривали вогонь 4 рази. Одного українського військового було поранено. Утім, навіть під ворожими кулями наші бійці знаходять способи відзначити Різдво. Як святкують на фронті, бачив Геннадій Вівденко. Південний фланг нашої оборони під Донецьком. За столом солдати та офіцери 28-ї механізованої бригади. Більшість – одесити. У рамках секретності, як має бути, по-військовому, без особливого попередження, у них командування операції об'єднаних сил із привітаннями та нагородами. На святкування говорять про найголовніше за ці дні. Всі воїни об'єднаних сил, вони цілі, живі. Для мене це дуже і дуже великий такий результат, яким я пишаюся. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, а бойові завдання виконувалися в встановленому порядку. На столі, за християнським звичаєм, 12 пісних страв. Обов'язкова кутя. Святкування у підвалах укріплень в районі Мар'їнки та Красногорівки. До ворога лічені десятки метрів. Протягом доби на цій ділянці знову фіксувався провокативний вогонь ворога. Так само і північніше. Хоча триває 10-й день чергового припинення вогню за мінськими перемовинами. Незважаючи на те, що перемир'я так зване, в той же день, коли воно почалося, нас почали обстрілювати. Це з першої години ночі, нам вже почали подарунки сипатися, тому очікуємо, що буде жарко, незважаючи на те, що на вулиці морози. На Донецькому напрямку довелося знову придушувати агресію ворога. Тут хлопці з Дніпра та Кривбасу пройшли додаткові навчання, хоча й до цього мали серйозний бойовий досвід. Якоби, да, зараз перемир'я. Ну, слышите самі, що немає ніякого перемир'я. Особенно начинается вечером, они вообще нормально так начинают подмолаживать нас. Мы все равно бдим, да, все нормально. И все будет нормально, победа будет за нами. Бывают вылазки, но, в принципе, справляемся. Когда возникает реальная угроза, мы, конечно же, отвечаем. Незважаючи на те, що по українських позиціях зараз ведеться вогонь, навіть посеред білого дня, моральний стан українських бійців дуже високий. Залюбки розказують нові жарти та анекдоти. Короткий обмін думками після бойового чергування. Ти знаєш, що таке Пушилін? Кто такой Пушилин? Я не знаю. Ну, это как Захарченко, но только живой. В доброму гуморі українські військові зустрічають Різдво, при цьому не забуваючи пильнувати за ворогом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Богдан Савруцький та Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.